Ми обов'язково ще повернемося до теми медійного висвітлення підриву у Каховської дамби. Наш кореспондент США Дмитро Анопченко проаналізує разом з провідними фахівцями, чому і з якою метою порушують стандарти журналістської етики деякі американські ЗМІ. А ми поки поговоримо про неспроможність кремлівських наративів. Зараз до нашого ефіру долучається Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Пане Михайло, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Пане Михайло, власне, Росія звинувачує нас у руйнуванні Каховської ГЕС. Начебто, от наші військові випустили по греблі ракету, причому, власне, не дуже потужну, і маємо такі наслідки. Але, от, власне, це передбачувано для всіх. А давайте спробуємо зараз розібратися, за яких умов і чим взагалі можна було зруйнувати таку потужну конструкцію, як ГЕС. У вас тільки що був достатньо блискучий репортаж, де ви чітко сказали, що будь-яку дамбу, підкреслюю, велику дамбу можна тільки зруйнувати тільки внутрішньо, тобто внутрішнім підривом конструкцій, перемичок, які безумовно між секціями знаходяться. Це треба замінувати великий обсяг. Ну, прикладом, там, якщо ми говоримо про Каховську ГЕС, про дамбу Каховську ГЕС, це прикладно 100-150 метрів. Ми маємо туди затягнути дуже багато кількість вибухівки як такої. І тільки в такому випадку інженерна конструкція типу дамби буде зруйнована. Це очевидно, зрозуміло. І тоді виникає наступні питання. Дивіться, перше. Хто контролює територію? Військовим шляхом контролює виключно Російська Федерація. Там знаходяться навіть штаби, центральні штаби, ну, цього регіону знаходились Збройних сил, ФСБ і Росгвардії. Далі, хто мінував, хто має можливість інженерно замінувати велику кількість секцій, там 28 секцій, 11 з них, як ми розуміємо, з точки зору того, що побачили потім з урахуванням руйнації, замінував Російська Федерація. Хто мав мотиви це зробити? Російська Федерація. І тут ми переходимо, чому, коли ви відверто, конкретно розумієте, що це зробила Росія, чому ви робите вигляд, що не хочете назад, нам недостатньо фактів. Ну, тобто, безумовно, ми там взяли низку лошадок, да, прискакали і замінували. Ну, це ж виглядає принаймні так. А знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що тоді доведеться світу сказати, Росія порушує відверто додатковий протокол до Женевської конвенції 1977 року, де руйнування, ну, тобто, наприклад, використання руйнації дамби такого типу, як Каховська ГЕС, дорівнює використанню тактичної ядерної зброї, тобто зброї масового ураження, тобто зброї неселективної дії з метою максимальної руйнації цивільної інфраструктури і вбивства максимальної кількості цивільного населення. І тоді, коли ви це маєте сказати прямо публічно, тоді наступний крок. Міжнародна спільнота має нарешті визнати Росію країною-терористом. Не просто країною-спонсором терориста, яка підтримує там певні терористичні угрупування, а терористом. А це, відповідно, інший юридичний статус країни. Ця країна має бути позбавлена будь-яких прав з точки зору, там, наприклад, знаходження в Радбезі ООН. Ця країна має бути позбавлена будь-яких контрактів і в тому числі Росатом. Ну, тобто ми переходимо в головне. Тобто ця країна має бути позбавлена можливості транспортувати нафту морським шляхом. І країни такі, як нейтральні, які сьогодні дотримуються позиції, ну, ми не розуміємо, що там в Україні відбувається, вони також мають зрозуміти новий юридичний статус Росії і обмежити свої комунікації, навіть попри те, що вони не будуть визнавати війну війною. От такі наслідки. Світ до них, як мені здається, не готовий, тому йому простіше зробити вигляд. Ну, ми маємо очікувати певних розслідувань. А хто має провести розслідування на території, яка все ще контролюється окупаційною владою Російської Федерації? А коли світ буде готовий? Там недалеко знаходиться атомна станція. Ну, що ж нам ще чекати? Ви задаєте дуже складне філософське питання. Да? Це про устрій сьогоднішньої глобальної спільноти. Тобто вона не може відмовитись від довоєнного ще розуміння комфорту, особистого комфорту. Ви знаєте, це ж війна далеко, десь там в Україні. Ви абсолютно праві. Ризики наростаючі. І сьогодні, коли ми говоримо про ескалацію, а ми, до речі, про це постійно говоримо, то ескалація виключно з боку Росії можлива терористичними методами. У Росії немає військового інструменту впливу на негативний хід війни, як такої. У Росії є тільки терористичні методи впливу на цю війну. Ви абсолютно праві. ЄГС.
світ дивиться, не реагує так, як має реагувати жорстко. Росія атакує щоночі крилатими ракетами столицю України, і світ не реагує. Безумовно, Росія що бачить? Росія бачить, що світ не готовий до відповідної реакції і буде підвищувати ставку. І тут ми переходимо. Ставка яка? Виключно ескалація за рахунок тероризму, прямого тероризму, прямої дії. Росія не може від цього відмовитись, бо, ще раз підкреслюю, Росія розуміє наступне. Програємо війну, будемо відповідати в будь-якому випадку пожиттєвими термінами ув'язнення. То тоді яка різниця? Вб'ємо ми 1000 людей чи 10 тисяч людей? От мотиви Російської Федерації. Для світу було бажано вже зрозуміти, що немає десь посередині. Ми не зупинимось, і Росія не зупиниться, поки не програє. Оце відповідно. Коли цей час настане? Ну, безумовно, ми спілкуємося з нашими партнерами, пояснюємо, що робити вигляд, дивитись в інший бік, коли Росія підриває, маючи єдина країна, яка має таку можливість, це Російська Федерація, на Каховський ГЕС, і робити вигляд, що ми не розуміємо відповідних процесів, інженерних процесів, вибухівка, яка закладалась, ми це не бачимо, це означає, що світ все ще пробує, знаєте, як це кажуть, пропетлять між капельками, але це не вийде, на жаль. Пане Михайле, заручниками цієї катастрофи стали десятки тисяч людей на окупованих територіях. А як от, власне, допомогти тим цивільним, які там знаходяться? Ну, з точки зору України, все, що стосується території правого берегу Дніпра, відповідно, сьогодні відпрацьовує штаб щодо наслідків катастрофи, які очолює міністр внутрішніх справ пан Кліменко. Сьогодні, до речі, президент був у Херсоні для того, щоб особисто провести координаційне засідання, особисто заслухати всі доповіді відносно того, що вже зроблено з евакуаційної точки зору, з точки зору запобігання тяжким наслідкам, з точки зору руйнації інших там структурних скажімо, об'єктів і так далі. Безумовно, Україна буде все робити. Сьогодні ми шукаємо можливість зробити водогони для того ж Кривого Рогу, Марганця і так далі. Для того, щоб зменшити наслідки для міст, які знаходяться вверх по руслу Дніпра. З точки зору підтоплення населених пунктів, пару там ще декілька днів буде вода підвищуватися, рівень води, потім піде на спад, але між тим зрозуміло, що люди мають отримати вже від держави певне розуміння, як вони будуть далі вже існувати, ну, з точки зору Херсону, як Херсонської області. Але щодо того, які процеси відбуваються на окупованій території, немає жодних сумнівів, що Росія абсолютно не бажає там проводити якісь, знаєте, евакуаційні заходи, тому що для Росії не існує людей. Росія прийшла не за людьми. Росія прийшла для того, щоб принизити Україну, знищити державність. А сьогодні, розуміючи, що знищити державність не вдасться, вона просто випалює територію. Вона знищує все на території. Тому зрозуміло, що люди, які на цій території знаходяться, не потрібні Росії. І тут є інша складова, набагато більш важливіша. Я хочу, щоб ви зауважили, як на всю цю ситуацію реагують міжнародні інституції, які функціональні обов'язки мають гуманітарні місії. Подивіться на Міжнародний Червоний Хрест, подивіться на ООН, подивіться на їх реакцію. Вони не хочуть виконувати ключову свою місію. Тобто вони хочуть знаходитись на певних заходах, де вони будуть пити шампанське і говорити про велику демократію. Але при цьому вони не хочуть поїхати на окуповану територію, попри те, що Росія не дає дозволів і виконати свою єдину місію, яка прописана в основних документах. Оце має, от ви бачите, війна як лакмус проявляє всі недоліки сучасної глобальної системи, і політичної, і безпекової, і гуманітарної. Тобто в нас багато організацій, які можуть дуже красиві слова говорити гуманітарного типу, але коли треба дії певні, цих дій немає. І тоді відповідне питання, а навіщо ці організації взагалі беруть великі бюджети і існують? Для того, щоб брати ці бюджети і існувати. От, до речі, не буду захищати ООН, але начебто є така інформація, що ООН разом з нашими рятувальниками домовилися для того, щоб поїхати і почати рятувати. Але потрібен зелений коридор, який мають надати росіяни. Ви вірите в це, в те, що може це відбутися? Це не відбудеться, скоріш за все, якщо тільки Росія не захоче зробити там піар якийсь захід, да? Ну, показати, що ми тут, дивіться, як ми до людей ставимось. Але ви сказали ключове.
ООН домовилась з нашими рятувальниками. От Україна і є єдиною країною, яка хоче повернути сьогодні світ до розуміння міжнародного права, міжнародного гуманітарного права, і буде робити все, щоб довести світ не тільки зло, яке демонструє Росія, і ангажовані міжнародні інституції. Пане Михайло, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Михайло Подоляк, радник Офісу Президента.